Порт Южний та Одеський припортовий завод зійшлися у нелегкому протистоянні. На міському стадіоні відбулися змагання з мініфутболу. Команди порту та заводу боролися за кубок Порту Южний. Щорічно на честь професійного свята портовиків вони випробовують свої сили у дружніх футбольних баталіях. Ну просто представляєте, почти 28 чи 29 років. Мы играем. Уже я когда-то играл очень давно. Уже люди, которые играли, вот, в том числе из наших руководителей, сейчас смотришь на них, уже такие седые дядьки. А турнир идет. Турнир идет, молодежь подтягивается, люди играют, ребята играют. Это очень здорово. На полі зустрілися рівні команди. Суперники один одному закидали м'ячі у сітку. Першими відкрити рахунок вдалося портовикам. Проте заводчани теж не забарилися. Кінцевий рахунок матчу – 2-2. Проте умови гри незмінні. Навіть у дружньому матчі переможець має бути тільки один. Визначити володаря кубку довелося за серією пенальті. І ось вдалі дії голкіпера Порту виводять його команду у лідери кубку. Була хороша рівна боротьба, і длинні паси були, і контроль м'яча був. Я б не сказав, що складна гра була, ми більше як володіли м'ячом, але команда «Порт» вона така фізична, більше команда на веси, боротьба, у них високі ігроки є. Хороша рівна гра, мені подобалась, мужська боротьба. Найголовніше, що зібралися всі вместе, збираємося кожен рік на такі мероприятия, і на День хіміка, і на День «Порта». Очень приятно увидеть всех старых друзей. Здорово, что вообще есть такие сборы. Мы все очень довольны. И самое главное, мы не проиграли, мы сыграли в ничью 2-2. Кубок Порту Южний – це другий матч між двома підприємствами. Перший проходить на честь професійного свята хіміків. Цього року у боротьбі за кубок ОПЗ виграли заводчани. Ми граємо, всі друг друга знаємо, у нас це кожен рік відбувається. Ми тому раді, зустрічаємося за радість, якби граємо без... Без різних цих. Всі приходять без задньої цієї, якби, тільки в радість. Там ми програли, здесь вони програли. Нелегке протистояння на полі завершилося дружніми обіймами суперників. Кубки та грамоти отримали обидві команди. На завершення – колективне фото на пам'ять.